Всім привіт! Це «Одеське життя». Я Юля. Це Юля. У нас, крім Юль, нікого до Києва не посилають. Кожного дня ми будемо робити для вас невеличкий щоденник, де будемо розповідати, що ми цікавого побачили на кінофестивалі, які новинки вітчизняного кіно у нас є, які гала-прем'єри очікуються українських глядачів впродовж наступного року, тому що на Одеському кінофестивалі відбувається також і кіноринок. Ми знаходимося в будинку кіно. Цього року це одна з локацій, де проходять кінопокази. Інша локація – це кінотеатр «Оскар» в ТРЦ «Гулівер». Тому ми будемо періодично переключатися з одного місця на друге, щоб розповідати вам, які фільми ми подивилися там чи тут. Там вчора вже розпочались перший день фестивалю. Вже розпочались покази. Вони йдуть самого ранку, але ми на них не встигли, тому що ми приїхали лише після обіду. Але ми встигли на відкриття. Цього року на відкритті був відсутній «Червоний хідник», так само, як і минулого року в Чернівцях. Гості кінофестивалю приходили і просто фотографувалися на фоні спонсорського червоного борду. А потім, після цього, всі прийшли до урочистої зали, де ведучі Тимур Мірошниченко та Дар'я Трегубова провели вже основну частину. Що, навіть фуршету не було? Фуршету не було, але було шампанське. Це найголовніше. А ще наливали пиво. А, пиво? І пиво. Пиво і шампанське? Пиво і шампанське. І без фуршету. Тобто було весело. Офіційна частина фестивалю зазвичай розпочинається з якихось почесних нагород, да, які вручають саме от на початку фестивалю. Цього року Lifetime Achievements нагороду отримав Майк Фігіс. Це англійський режисер, який приїхав сюди з Лондона. Причому його друзі казали йому, що дуже дивувалися, що він збирається приїхати. Вони казали, що це дуже небезпечно, на що Майк відповів, що зараз у Лондоні більш небезпечно їздити на велосипеді, ніж приїжджати до України. Ось таке бентежне життя у Лондоні. Цього року якогось такого параду помпезних суконь не було, але був дрес-код, який заключався в тому, що треба було обрати коктейльний наряд і прикрасити його якимись етнічними мотивами. Тож багато зірок чоловіків прийшли у вишиванках, а жінки приходили в вишитих сукнях. Також серед аксесуарів було дуже багато цікавих елементів: брошки, кольє. Як такої тусовки селебритіз на фестивалі не відбувається, тому що вже третій рік йде війна. Да, минулого року це були Чернівці, там взагалі було не дуже багато людей. Позаминулого року фестиваль мандрував Європою фестивалями світу. Мені здається, зараз на фестиваль приходять саме шанувальники кіно і саме ці люди, які працюють в індустрії, а не просто яким просто цікаво подивитися. Продовж вечора ведучі постійно наголошували на тому, що треба дякувати нашим захисникам, які зараз боронять нашу країну і дозволяють проводити такі заходи. Тобто завдяки їх захисту ми і маємо можливість проводити кінофестивалі та інші урочисті заходи. Також ведучі запропонували подякувати лікарям, рятувальникам, пожежникам, всім тим людям, які приходять на допомогу тим, хто цієї допомоги потребує. До речі, вони також відзначили жахливі події, які сталися на початку цього тижня, тобто масований обстріл України. І найрезонансніша подія – це було влучення ракети в дитячу лікарню «Охмеддит». Цього року також фестиваль зробив окрему безкоштовну акредитацію для військовослужбовців. Вони мали зареєструватися на офіційному сайті
кінофестивалю і отримати такий військовий абонемент, завдяки яким вони можуть ходити на всі сеанси, відвідувати, дивитися фільми. Багато з відвідувачів фестивалю говорили про те, що дуже шкода, що фестиваль цього року саме проходить в Києві. Це не лише одесити так говорять, а й самі кияни, тому що ми знаємо, який величезний десант з тисячі людей приїжджав з усієї країни в Одесу. І Одеса була такою справжньою фестивальною столицею. Ну, ми сподіваємося, що наступного року ми все ж таки побачимо саме в Одесі. Ну, про це, до речі, зазначала і президентка ОМКФ Вікторія Тігіпка. Вона казала, що сподівається, що наступного року кінофестиваль вже повернеться до Одеси. І про це казали актори, гості кінофестивалю, казали, що Одеський кінофестиваль має проходити в Одесі. Будемо кожного дня записувати такий невеличкий огляд того, що ми цікавого побачили. Тож, до завтра!